Шановні, сьогодні у нас 20 липня, записую третє відео для вас. Вчора ми зібрали кабачки. І ви знаєте, що 6 числа червня ми робили посіви. І я хочу в цьому відео детально розповісти, як ми сіяли, коли сіяли, який гібрид, і через скільки ми вже змогли перший раз зібрати 600 кг кабачка, і як ми його продали. Але перед цим я хочу вас попросити підписатись на мій канал. По-перше, я хочу подякувати всіх, хто вже підписаний на мій канал, тому що я його вже веду якраз майже 2 роки. За 2 роки зібралось майже 6 тисяч, і я дуже дякую всім людям, які стабільно мене підтримують, коментують, рекламують мої відео, лайкають, дають поради, роблять репости мого відео. Для вас це дрібниця, повірте, для мене це великий бонус, і коли я виростив свій товар, я можу його продати через інтернет, тому що чим більше люди там коментують мої відео, лайкають, роблять репости, тим більше YouTube прокручує, ясне діло, свою рекламу на моїх роликах і рекламує мій товар. І я не викидаю на мусорку свій товар, а продаю його. Так само я робив з перцем, розсаду я продавав, ну ось так. Тому, будь ласка, підпишіться, я буду вам дуже вдячний. А зараз я хочу розказати коротко, дуже коротко про кабачок. Перший раз за своє життя ми посіяли кабачок на відкритому ґрунті. Ми не планували в цьому році займатися на городах, тільки в теплицях. Через те посіви, які я зараз називаю, вони пізніші. В нашому регіоні 20 травня закінчуються приморозки. Відповідно, до 20 травня, там 1, 5, 10 травня, можна висаджувати рослини тільки під агроволокно. На це треба додаткові затрати і підготовка. Цього здійснено не було, через те я робив це все пізніше, щоб уникнути помороження своєї розсади. І так, 6 червня зробили ми посів кабачка. Кабачок я взяв Ардендо, взяв 2000 насіння. Обійшлися вони зовсім недорого, там до 50 копійок ніби за насінину. Посіяли схемою 1,20 м на 60. Отака була схема. Вчора, 19 липня, ми зібрали кілограм 600. Десь так. Але, які є але? По-перше, 2 тижні назад ціна почала падати. На сьогоднішній день кабачок коштує оптова ціна в Вінниці від 10 до 12 гривень. Навіть і 8 віддають. Це на сьогоднішній день. Це кабачок у людей посіяний до Пасхи. Пасха в нас була 22 чи 24 числа. Відповідно, у мене почався кабачок вчора. Це 40 днів після посіву. Погода була, ви знаєте, яка перемінлива, але, слава Богу, були дощі. Він дуже потужний. Подивіться, будь ласка, кілька відео назад. Дуже потужний, дуже великі кущі. Перший раз я його вибирав, збирав. Відра ми його складали. Дуже треба акуратно, тому що його тільки десь дернеш, він зразу там, ну, втрачає товарний вигляд, там є питання. Тому ми рвали його відра, складали в бананки. Є відео на каналі. І там сортували. Через те, що це перша виборка, і в мене куча справ кожен день. Як не кропити, то вибирати щось. Ні, обманюю вибирати. Як не кропити, то поливати, то сапати. Ну ось так. То я якийсь період не встигав його вибирати. Відповідно, в мене були великі кабачки переросші, такі кілограм, там півтора кілограма, і були кабачки 400 грам, 300 грам, розумієте? І ці кабачки, які менші, які більш-менш стандарт, ми зібрали 14 ящиків, по 20 кілограм в кожному. І переростків ми зібрали теж 15 ящиків. Відповідно, це більше як півтони. Як ми його продавали? Ще одна маленька ремарочка. Якщо кабачок тільки починає родити, він не дає ідеальні плоди. А в нас люди дуже, в кавичках, іноді розумні, і вони, коли приходять на базар, вони рахують, що я його просто взяв під подушкою або на балконі, або мені шліфує станок ці кабачки. І вони з лінійкою, вони з штангенним циркулем приходять, і оптовики, і на розницю люди, на роздріб, і вони починають його міряти. Там він вузенький, там він кривенький. Так було з огірком, так і зі всім. І так і з кабачком. Так от,
Коли кабачок тільки починає родити, дуже багато йде кривих, косих. Спочатку рівненький, потім десь він закосив. Отакі. І рівні, ясне діло. Через це люди, які шукають на опт, вони все ідеальне хочуть. І мій кабачок, цих 14 ящиків, він не пішов на опт. Єлі-єлі я продав там 2 бананки. Плюс до цього всього в нас комендантська година. Не можна приїхати в 4, там, в 3 години. Ну, на свій ризик там, на базар. Треба виїжджати. Комендантська година до 5 годин. Треба виїжджати в, там, без чогось 5 з дому. І тоді в тебе не буде з поліції проблем. Якщо до 5, то самі знаєте, є питання. Хтось там проскакує, але я не збираюсь нікуди скакати, бо доскачуся. Ви розумієте, до чого. Тому... Слава Богу, в мене є стабільне місце на базарі, за яке я плачу оренду, за яке в мене оформлена налогова. Вийшов я, не вийшов, ну, постійно треба платити гроші. І якщо я не продаю в роздріб, я продаю оптом. Так от, цих 600 кілограм вдалося нам сьогодні продати, не 600, там десь 380, тому що трошки ще лишилось вдома. Там мама на закрутки попросила, і дещо я не взяв, я завтра довезу. Цих 350 кілограм, там чи скільки, вдалося продати. Так як продають оптом, це 8, 10, максимум 10 гривень. Навіть на великий ми і 5 ставили, і 8. Вдалося продати завдяки тому, що ми трошки продали на опт, а в основному в розницю. Я стою на окраїні базара. В основному люди, які беруть, вони перекупляють, в них кожного товару там, ну ви розумієте, там... Ну, все, в них є великий асортимент, і вони беруть якусь кількість. Я приїхав, в мене було там 20 ящиків кабачка, і ясне діло, мені треба було його продавати. Тому я поставив ціну, так як я його виростив, таку, як посчитав за потрібне, я поставив оптову ціну в роздріб, і люди його розібрали. Хтось скаже, що я там комусь щось перебив, це неправда, тому що мій кабачок, він виходить, що і кривенький, він виходить, що він не такого стандарта гарного, як той, який вже в людей. Тобто я не можу влаштувати конкуренцію. Тому що люди або беруть ідеальний на опт, або ніякий не беруть. Розумієте? Ідеального в мене нема. Цей треба кудись продавати. І слава тобі Боже, що його беруть, ну брали по такій ціні, навіть оптовій, але в роздріб. Тобто 2 кілограма, 5-4. Ну, ось так. Тому, шановні, я радий сьогоднішнім днем. Плюс я посіяв капусту, пекінку. Плюс, ви скажете, хто це все продавав. Є в мене дуже толкова людина, яка допомагає мені продавати. Я плачу їй за це гроші. Дуже відповідальна, благословена людина. І дуже це добре. Тому, висновки з мого відео. Висновки наступні. Перше. Потрібно сіяти кабачок чим пораніше. Вкривати його чим хочете, щоб він не поморозився, але чим пораніше. Щоб можна було дорого продавати. Друге. Треба сіяти тільки якісні гібриди. Якщо ви не знаєте, де такі купити, напишіть мені, я вам напишу, де я беру, зможете взяти. Я посіяв Ардендо. Ну, поки що я не знаю, наскільки цей кабачок добрий, тому що їх безліч урожайних, безліч. Розумієте? Хтось там Ангеліна мені хвалив. Ну, різні люди, хто який вирощує, такі і хвалить. Розумієте? Тому, друге, це насіння. Третє, слава Богу, дощі сильні пройшли, і ми якось в дощі попали, і пішов він. За 40 днів ми вже зібрали першу виборку вчора. Наступне. Перші плоди не будуть вам родити ідеальний кабачок. Ще один момент. Якщо ви хочете заробляти на кабачкові, чесно скажу, це тяжкий случай. Якщо тільки ви не посієте його рано, там під дуги, але це все затрати. І коли тебе зовсім нема практики, це дуже ризикова справа. Обов'язково треба зі мною порадитися, якщо що. Якщо я не буду знати, як вам порадити, то я знайду людей, які вам порадять. Ну, я кажу, як є. І виходить так, якщо б я сьогодні приїхав і тільки на опт, то знаєте, скільки я на опт продав? Я вам зараз кажу, 300 гривень. На 300 гривень я продав на опт. А коли я приїхав на базар, то 250 я дав за дорогу, 250 за роботу продавцю,
і 250 за місяць. Розумієте? Ну, отакі заробітки. Тому це я так кажу, щоб деяким розумним людям в кавичках, щоб ви розуміли, що воно все не падає просто так, і навіть якщо ти привіз з поля з городу, ти багато платиш за це. І гроші, і сили, і здоров'я, і часу, і всього. Ну ось так. Розказав, якщо є якісь питання, обов'язково задавайте. Да, і якщо вам треба кабачок, пишіть мені в коментарях. Тільки я вас дуже прошу, не пишіть мені так, мені треба 10 кг, підвезіть в центр міста. Тому що такого кіна не буде. Якщо вам треба на магазин, да, я можу привезти. Можу свіженький з вечора вибрати і там на ранок, там на 6 чи на 7 годин ранку привезти. Але це все треба обговорити, домовитись. Ну ось так. Ну ось такі справи. Вибачте трохи. Сьогодні дуже зарані встав і такий насичений день, трохи підвтомився. Ну ось так. В принципі, все вам сказав. Якщо щось забув, вибачайте. Обов'язково підпишіться на мій канал, я буду вам дуже вдячний. В мене все добре, відносно добре. На жаль, в країні в нас війна, біда. І ми всі чекаємо перемоги для України, миру. І миру заради добра в Україні. Заради переміни людей. Щоб ми всі були людьми, старались один для одного. І не було, а верніше сказати, чим поменше було гнилі і всякого зла. Ну якось так. Добре, будьте здорові, пока.